іноді подорожнює з сумками і збираємо в них усі справи, труди і слова. Як хотілося б жити без крутих поворотів зімками, небезпечних підйомів, чи ж, не дай Бог, аварій бува. Кожен день новий шлях, нова відстань і нові маршрути. І буває, не знаєм, що чекає попереду нас. Пильнувати потрібно, щоб аби ні на мить не заснути, бо ж стоїть на кону те, що дане нам Богом лиш раз. І це наше життя. Як дорога, воно невідоме, і прожити його, як то кажуть, не поле пройти. Часом легко йти, без проблем, без турботи чи втоми, а буває, мов камінь тяжений на спині лежить. Що є наше життя? Це як пара, що раптом з'явилась і за мить уже зникла, неначе її й не було. Сьогодні ось нова людина на світ народилась, а завтра вже смерть заглядає в життєве вікно. Життя як дорога, її кожен сам обирає. І як не дивно, цей вибір нам Бог доручив. Є вузька і нелегка дорога, яка йде до раю. На вибір широка, де можеш спочити йдучи. І може здається, що краще широку обрати, просторнішу. Тут можеш як хочеш так йти. Старатись не треба, життя прожить чисто і свято. Тут Бог не потрібний, тут можеш для себе пожити. На вибір є вузька, де часто нелегко буває. Не раз сумовито сльоза по щоці потече. Крізь стерне каміння дорога провадить до раю. І тому, хто пройде до кінця, Бог готує вінець. Так легко співати і легко про це говорити. А життя – це насправді складніше, ніж думаємо ми. І хотілося б легко, в комфорті його нам прожити. І серед тисяч доріг знайти шлях прямий, щоби легше, простіше, без зайвих тривог, без тривоги, вільніше, просторніше. Але зупинившись на мить, хоч важко зізнатись, та все ж розумієш, дорога, якою йдеш, небезпечним кінцем вже зорить. Так мало отих, хто знаходить вузеньку стежину. І не варто казати, що йдеш по дорозі Христа, якщо вже давно твої ноги колючу тернину не відчували, несучи тяжкого Христа. Проживаємо життя. Нам Бог дав можливість пожити. Дав волю і вибір обрати дорогу, свій путь. Самі обираємо, що в сумки життєві зложити, та лише одне непідвладне для нас – це маршрут. Не знаємо, коли нас долина життєва чекає, коли у життя раптом прийде неждана біда, всі плани нам марно, куди йти не знаєш. Але якщо шлях твій зоветься стежина Христа, які б не зустрів негаразди й життєві незгоди, сам Ісус провадить за руку тебе. Він підійме на руки, коли втомляться йти твої ноги. А коли впадеш, Він підійме і завжди обійме. Коли навіть підеш і долиною смертної тіні, то не будеш боятись, бо Він іде завжди при тобі. Він твій пастир, Він друг незамінний і вірний, Він спаситель, твій Бог, потішитель в журбі. Коли ж ти життя проживаєш отак необачно, коли обираєш безбожні широкі шляхи, до кого підеш? У життєвих проблемах і невдачах, кому у сльозах душу виліш в життєвій самотній тиші? На кого надієшся? Хто є твій друг? Хто твій пастир? За ким ідеш ти? Хто є твій помічник? Хто підтримує тебе, щоб в бідах не впасти? Кому ти довірив життєві дороги і стежки? Проживаємо життя. Перед нами на вибір дороги. Я обрала Христа і йому довіряю свій шлях. Я знаю, зустріну невзгоди, проблеми й тривоги, але впевнена я, що йду по Христових слідах.
Я прошу, мій Господь, поможи не зійти з півдороги. Дай сил без вагань і сумнівів пройти до кінця. Коли ж навіть втомлюсь до безсилля і до знемоги, ти за руку візьми і доведи до оселі Отця. Проживаєм життя, як у тій подорожні з сумками. Що туди назбираєм, залежить це тільки від нас. Кожен з нас обирає, якими ходити стежками. Дай Боже одне, щоб кінцева була небеса. Амінь.